Далі поговоримо про наслідки цієї блокади, про протести європейських фермерів. До нашого ефіру доєднуємо Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, блокада кордону призвела до значних економічних втрат для України, сума яких, за словами посла України у Польщі Василя Зварича, сягнула 500 мільйонів доларів, півмільярда. Які безпосередні наслідки для української економіки ви можете назвати і які існують довгострокові стратегії для допомоги Україні, ну, аби уникнути ще більших втрат, як ви оцінюєте роль міжнародних партнерів у вирішенні цієї проблеми? На мою думку, втрати ще більші, тому що цю суму, яку він оголосив, це недоотримання коштів в бюджет, сплати митних платежів. Але уявіть, які втрати є у бізнесу, недоотриманий товар на полиці, як українських магазинів, аграрії недоотримують добрива, які закупляли в польських компаній, недоотримують пестициди, хімікати, саджанці, техніку, тому що навіть сільськогосподарську техніку вони не перепускають. Наш фонд «Жнива перемоги», тракторі, техніка і інше вже більше тижня стоїть на польському кордоні, і вона вже мала працювати в Херсонській області, і вони не перепускають, кажуть, ну, такі круті джондіри, тракторі, але ж це гуманітарна техніка, надана городам Баффетом, і люди не розуміють. Плюс величезні також не дотримуються багато інших товарів в інших галузях, як тканини для легкої промисловості, різні там інші продукти, які використовуються при виробництві. І так само з нашої сторони бізнес втрачає, особливо аграрії, які постачають органічну продукцію, тому що у нас великий ринок дуже органічної продукції, особливо в Німеччині дуже величезний, в Нідерландах, в інших скандинавських країнах, куди постачається українська органічна пшениця, інші культури. І вони транзитом не можуть виїхати, вже стоять по декілька тижнів. І це для наших аграріїв штрафні санкції, перестої автомобілів, величезні втрати. Зрозуміло, перемовини ведуться з тими покупцями, десь там німці, як і компанія, входять в положення, не нараховують пені, але це все в ручному режимі, ну і це ненормально. Поляки вже нарешті мають зрозуміти, що ворог з іншої сторони, до них їде, блін, пшениця, добрива, пілета паливна, та що завгодно з Росії, хай там ідуть і блокують. Тут їде весь транзитний товар. І тут іде втрата з двох сторін, просто шалена, з їхньої сторони в два рази більша. Але їм зрозуміло простіше. В них немає війни, в них там доступні кредити, лізинги, комфортні умови життя. Ну і зрозуміло, вони цього так не відчувають, як відчуваємо ми. Але я вже чую від супермаркетів, чую від фермерів, що вони шукають інших постачальників, тому що перенаправлення навіть вантажівок з польським товаром через угорські кордони, словацькі, де теж черги по 7-10 днів, але вони хоч їдуть. Але коштує логістика дуже дорого. Машину нанять 22 тонни, 5-6-7 тисяч євро. Ну, цифра космічна. І товар цей взагалі стає нерентабельний, неконкурентноздатний, та й нікому не потрібен. Пане Дмитре, а скільки зерна Україна експортувала через Польщу за останній рік? Які взагалі альтернативні наземні маршрути? Ви сказали вже про те, що це збільшує собівартість і робить товари не конкурентоспроможними, але який вихід? Ті самі комбайни, чи не можна їх завести, наприклад, через румунський кордон? Ну, ми, як фонд «Жнива перемоги», перенаправили машини, які ще не стояли в колейці, перенаправили через румунський, угорський кордон, ну, а ті, що вже в колейці, поки що стоять. Що митні документи оформлені на ці пункти перетину. Що стосується, якщо українських продуктів, от скільки спілкуюсь з фермерами, це кожен день там 50-100 дзвінків, ну всі в повній апатії і нерозумінні, але всі включаються в те, щоб подавати гранти до Мінекономіки на обладнання. Надію, що вони всі будуть затверджені, всі хочуть переробляти свою продукцію і заміняти повністю імпорт на полицю супермаркетів. Тут ще потрібно законодавчо врегулювати це на рівні Верховної Ради,
вільний закон про торгівлю, якого в нас до сьогоднішнього за 30 років немає в Україні, щоб в українських виробників був вільний доступ до полиць українських же магазинів, і ці товари мали в такій ситуації, хоча, можливо, десь не зовсім євроінтеграційно, але, вибачайте, блокувати також це не євроінтеграція. І щоб наші товари мали пріоритет серед імпортних. Тут дуже сильна і хороша ініціатива президента Зеленського, вироблено в Україні, щоб купували українське, це дуже важливо, щоб вона чим швидше запрацювала, але ініціатива топ для наших виробників. Те, що стосується, не скажу, якихось пестицидів, агрохімікатів, запчастин до сільськогосподарської техніки, насіння саджанців, зараз аграрії масово шукаються в інших країнах, інших постачальників. І тут польський бізнес має, ну, буде втрачати, і вони мають включати вже ту голову і щось думати. Не там шукають злодія, хай злодія шукають десь там в себе і на кордонах з Росією і Білорусією. Абсолютно погоджуюся і абсолютно підтримую ініціативу «Купуй український», але що робити з купою просто ларків і магазинів в будь-якому районі будь-якого міста, напевно, які продають чорний польський імпорт? Ну, тут залежить від також українського споживача, який має мати щось тут в голові і думати, що купувати. Да? Я давно вже не купую спочатку, напевно, повномасштабно і так точно іноземних продуктів. Дуже приємно завжди бачити на столі, коли є українські крафтові сири, український хліб, українські овочі, українське м'ясо, молочні продукти. Їх дуже багато, як від великих виробників, так і крафтових маленьких фарм. Завжди біля обласних центрів є багато сільгоспвиробників невеличких, в яких можна поїхати купити, чи які доставляють до ринків, чи до маленьких магазинчиків. І тут кожен українець має розуміти, що він купує сьогодні і куди він вкладає свої кошти, свою національну валюту. Абсолютно точно. А скажіть, будь ласка, у вас не складається враження, що польський уряд або не діє, або не хоче діяти? Взагалі, як ця ситуація впливає на відносини між Україною та Польщею? Наприклад, Дмитро Кулеба нещодавно подякував Польщі за безперебійне доправлення через кордон військової гуманітарної допомоги. А чи може це свідчити про продуктивність переговорів? Ну, зрозуміло, ми дякуємо полякам за доставку військової допомоги, те, що вони нам надали найбільше там танків, літаків, всього іншого. В свою чергу багато чого безкоштовно, це дуже важливо. Але перемовини мають бути на рівні Міністерства аграрної та земельної політики дуже глибокі і враховані як інтереси українських аграріїв, так і польські. В принципі, польських вони в більшості враховані. Минулого року продукція сільськогосподарська майже не реалізовувалась в Польщі. Якщо ми візьмемо 22-й рік, ми через польські кордони могли доправляти там 600-700 тисяч тонн, 800 тисяч тонн на місяць. Минулого року все їхало транзитом, і там в кількості невеликих об'ємів 200-250-300 тисяч тонн це і вагонними, і автомобільними нормами. Це не є великим об'ємом, це завантажених там 10 суден. Можна так сказати, в Чорному морі з об'ємом завантаження 20-25 тисяч тонн. І перемовини мають бути глибокі, все враховано, хочуть вони додатковий якийсь контроль, щоб та вантажівка, не дай Бог, не вивантажилась на території Польщі. Та ну, хай собі контролюють. Тому що, ну, вибачайте, якщо вона вже їде по території Польщі, вони кажуть, вона десь там вивантажувалась, хтось там купував. Ну, це ж купувала вже польська юридична особа. В Польщі вона завантажувалась. Ну, і тут не можна звинувачити в цьому українських фермерів. Ну, це ну, просто нечесно. Просто нечесно між дружніми народами. І нам сваритись точно не можна. Це невигідно як для поляків, так і для українців. І уряд максимум має там сидіти зранку до ночі і налагодить і знайти ці всі точки врахування спільних інтересів.
Пане Дмитре, ви перерахували абсолютно всі аргументи, як за, ну, не на користь такої блокади, в тому числі і ті, які стосуються збитків Польщі. А з огляду на те, що проблема, яку ми розглядаємо, має купу негативу і для самої Польщі, чи можна припустити, що у такій блокаді насправді винна не Польща? А третя сторона? Ну, дивіться, це ж Польща демократична країна, свобода слова, це все добре, все нормально. Але, напевно, більше мають в них працювати. Я не можу оцінювати, в принципі, як українець роботу їхніх спецслужб, інших органів правоохоронних. Але, напевно, мені чомусь здається, що там десь якась валюта з Москви заїхала. І вона десь там якось працює. Ну, тому що багато в соціальних мережах, в інших, накачана інформація. Багато, якщо проаналізувати сторінки, де ці відео, де зерно висипалось, все інше, стоять на рекламі, да? Спеціально пропагандою десятки тисяч поширень. Ну, повірте мені, в Польщі фермери не активні в соціальних мережах, так, як і українські аграрії, тому що їм не до того. Йому 5 ранку вставати, в 6 ранку біля свиней своїх корів бути, думати, як в поле виїхати, добре вносить, вже через тиждень сіяти. Який там буде думати над врожайністю, технологіями. І тут зрозуміло, а сама Фейсбук-сторінка, в Твіттері, Інсті, з 100 тисяч лайків, 200 тисяч лайків, сижу ввечері, дивлюсь, там 80% ботів, десятки тисяч репостів, сотні тисяч переглядів. Накачана історія. Зрозуміло, що накачана. І, ну, фермер цього не зробить, якого 20 гектарів землі. Він цього не вміє, йому не до цього в житті. У фермера, так, кінець зими, весна, посівна і так далі. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Ну і дисклеймер. Ми з вами просто поговорили. Ми нічого не стверджуємо. Ми висловили, ви висловили свою думку, я запитав. Дякую вам. На все добре. Гарного дня.